Так, друзі, доброго дня. Зараз будемо ділитися досвідом нового придбання. Зварювальний апарат. Торгова марка Mechs. Повідомили нам продавці, це зварювальний апарат з німецьким корінням. Виготовлений він, судячи з усього, там де зараз виробляють 90% всього, це більше всього, що Далекий Схід. Зварювальний апарат Mechs. МВМ 355 турбо. Розміри це більше середніх, тобто це не маленький апарат. Ну і зараз я спробую поділитися з вами інформацією, чому він не маленький, чому він таких розмірів і чому я вибрав саме його. Використовуємо ми його будемо використовувати в принципі в домашніх цілях. Так, ну от перше, що мені дуже вже подобається, аксесуари. Так, дивіться. З тросом маса і приємний на дотик кабель. Довжина кабеля інтуїтивно метр, може трошки більше. Ну, заміряти не будемо, я думаю, що це не принципово. Ага, тримач довший, ну, без в принципі видимих хребтів, ніби все нормально. Ага, друзі, звертаємо увагу сюди. Діаметр коннекторів. Здається, у них є наукова назва байонети, збільшені байонети. В більшості зварювальних апаратів вони набагато менші. Тут вони великі, що мені ще дуже вже подобається. Не знаю, що буде далі. Мені дуже подобається упаковка. Вона примітивна, хотілося б чемодан, сумку. Ну, маємо, що маємо. Так, дивіться, ручка є для транспортування і якщо десь якісь висотні роботи, є ремінь. Симпатичний апарат жовто-чорного кольору. Позначки у нас права сторона плюс, тримач і маса у нас ліва сторона. Крім регулювання дисплея, регулювання тонка настройка, є ще дуже цікава кнопка, на яку я в принципі і повівся при купівлі. Функція турборежима. Короткочасно, близько 5 хвилин до стандартних показників зварювального току. Цей зварювальний апарат може при натиснутій цій кнопці видавати ще 50-60 ампер. От ми зараз і побачимо, як це все працює. Так, тапками не кидайтесь, будь ласка. Це просто ділимося досвідом. Ми не професіонали. Ми в побуті використовуємо, але хочемо трошки більше, ніж просто побут. Хочемо розвиватися зварювальники ми початківці. Хоча каркас, який ми зараз будемо доварювати, вже декілька років стоїть, він ще не впав. Ще тримається. Так, зараз ми в тестовому варіанті спробуємо, щоб я хоч приблизно зрозумів, що себе являє цей зварювальний апарат на такому кутику проварити. А потім будемо пробувати варити арматуру. Так, перевірюємо підключення. Клавіша вмикання знаходиться ззаді. Підключаємо масу. З досвіду знаю, до троса бажано, щоб не доторкувалося. Підкладемо такий ніж. Так, виставляємо на дисплеї 200. Ну, давайте почнемо, мабуть, із 150 ампераж. Дуже зручно дисплей. Зараз сонце, ми працюємо в тіні, але сонце, ну, гарно все видно. Пробуємо. Так, електрод. Електрод ми використовуємо українського виробника, точніше, абсолютно місцевого виробника. В місті Кам'янське знаходиться завод, торгова марка Гефест. Це рутіловий електрод, малодимний. Так.
Перемикаємо. Пробуємо працювати. Так, запуск. Більше всього, що для економії електроенергії у нього є функція запуску. Тобто він зараз в сплячому режимі. Пробуємо. Все, він запрацював. Автоматично він запрацював. Відповідно, якщо певний період він буде стояти без роботи, в режимі холостого ходу він просто піде в сплячий режим і буде заощаджувати електроенергію. Пробуємо варити. Так, дивимося, що у нас виходить. Так, ну що можу сказати? Він. Зараз 2 секунди. Зараз подивимося шлак. Покажи. Досить м'яко варе. Що я відчув з першого дотику, працює функція антизалипання. Дуже легко електрод після того, коли я неправильно розрахував висоту. Ще раз повторюсь, я не професійний зварювальник. Відповідно, напруга моментально вимкнулася і мені дуже легко було від'єднати електрод. Дивимося. Ну, от, в поєднанні з чудовим електродом, чудовий зварювальний апарат, навіть в руках зварювальника-любителя дає от такі результати. А зараз будемо пробувати зварювати арматуру. Ну, чудовий ніби якісний метал, йде накладка. Знову ж таки, я не професіонал, але мені комфортно працювати, сподобалось. Продовжуємо. Зараз будемо пробувати прихвачувати арматуру. Нам треба довжина 6 метрів. Не обов'язково нам виставляти ідеально, щоб воно складалося. Ну, ми трошки пограємося, підженемо. Так, пробуємо. Так, ну я вам скажу, друзі, що на індикаторі виставлено 154, як на мене, більше, ніж достатньо. Нагадаю, електрод 3 мм, 3,2 мм. Ну, от бачите, прихваточка абсолютно легенько, все вдалося. Арматура ржава, арматура не підготовлювалася спеціально для зварювання. Продовжуємо. Так. Перевертаємо. Так, ну. Ну що, він такий цікаве поєднання і агресивності, і в той же час досить управляєма дуга. Ну, я відчуваю, що я абсолютно чітко можу керувати напрямком. Хоча досвіду в мене небагато, повторюсь, але потенціал є. Так, а тепер саме головне, чому я вибрав саме його. Давайте зараз я продемонструю. От ви бачили зараз на, скажімо так, на амперажі 150. Думаю, що по звуку ви чули, як працює зварювальний апарат при 150 на дисплеї. А тепер турбокнопка, режим турбокнопки, ми його вмикаємо. Так, вмикаємо, мигаючий режим, він засвітився світодіодом. Я так розумію, що
турборежим ввімкнутий. А от зараз подивимося, як вона буде працювати. Давайте 200 виставимо. І дивимося, як. Так, давайте додамо. Давайте 300. Перевіряємо турборежим. Так, інструкцію треба читати, але ми як завжди не читаємо. 300 на турборежимі. Пробуємо. Ось дивіться, буквально 2 секунди я почав варити шов, так як звик до 150 і гляньте, моментально дірка, притом така впевнена дірка, відповідно запас потужності тут просто шалений. Ну от режим турбо. Натискаємо кнопку і він переходить в звичайний режим. В звичайному режимі починаємо працювати. Абсолютно рівно, комфортно, без всяких пропалів. Не знаю, в чому винний, або зварювальний, або електроди. Немає шлаку. Немає шлаку, дивіться, весь шлак зверху одним дотиком він відпадає, бачите, його немає. І метал поряд із зварювальною ванною, називають зварювальна ванна, металу абсолютно немає, розбризгування практично немає. Не знаю, буду розбиратися, чи це проблема, чи точніше не проблема, чи це перевага або зварювального апарату, або це електрод. Ну от таке надбання, дорожче, воно звичайно, чим самий бюджетний варіант, дорожче за рахунок турбокнопки, за рахунок наявності дисплею, за рахунок розміщення, як мені пояснювали продавці, декількох плат, тобто плата управління, силова плата, все розкидане в різні боки, набагато краще система охолодження, потужний кулер і байонети. Ну що, друзі, ми продовжуємо працювати. Ну а вам дякуємо за увагу. Правильних прийнятих рішень, мені дуже сподобався цей апаратик. Рекомендую, працював до цього такі більш бюджетні. Ну, от режим турбокнопки, де потрібно короткочасно варити якісь потужні заготовки, працювати з товстими металами. Ну, думаю, що буде дуже цікавий для користувачів. Тим більше ви можете вимкнути, можете цей режим вимкнути, він короткочасно вимикається. Все, друзі, дякую за увагу. Торгова марка Мерц. Сподобалось, рекомендую.